15 година, час знову на АТР. Ви дивитеся «Заман». 8 лютого 1442 день анексії Криму. Студія Скандер Мометов. Під прикриттям Олімпіади Путін підняв війська Південного округу, привів у готовність Чорноморський флот і окупував Крим. Про це сьогодні на суді про держзраду президента-втікача Януковича засвідчив колишній командувач Військово-морських сил України Сергій Гайдук. Він переконаний, анексія Криму готувалася заздалегідь. Зсередини компанію супроводжувала шалена інформаційна підтримка, організовані натовпи місцевих прихильників та передявнених російських військових. Одночасно була серія зрад серед вищого керівництва українських підрозділів на півострові. Командири кораблів отримували фейкові команди не чинити опору. Там було розпорядження за підписом міністра оборони Тенюха щодо зниження бойової готовності до постійної і вказівка мені здати зброю і боєприпаси на склади під гарантії Чорноморського флоту Російської Федерації. Завадити захопленню Криму у 2014-му могли 220 тисяч українських військових. За словами начальника Генштабу Володимира Замани, на той час військові чекали лише наказу привести війська у бойову готовність. Тоді на півострові вже перебувало 12 тисяч армійців. І все, що було потрібно, щоб захистити півострів від анексії, це сильне політичне рішення 45 днів. Проблеми в забезпеченні. Комплектування, підготовці Збройних сил були, але в цілому Збройні сили були боєздатні. Яка кількість? Чисельність Збройних сил досягала 165 тисяч. На сили негайного реагування це десь порядка 30-35 тисяч. Сили постійної готовності, які потребували до 10 діб до комплектування і після цього вони були готові до виконання завдань. І сили нарощені, це кадровані з'єднання військової частини, які потребували відмобілізування, приведення бойової готовності, на це передбачалось 30-45 діб. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив усі три призначені на сьогодні апеляції на штраф за одиночні пікети. Суддя залишив в силі штраф Джаферу Бекірову, Бубекіру Зіядінову та Надіру Алієву. Це 10 тисяч рублів. Адвокат Бекірова розповів, що суддя не захотів зважати на порушення у складеному на Бекірова протоколі і фальшиві дані про експертизу плакату. Масові скарги надійшли до так званого суду після того, як окупанти оштрафували понад 80 кримців за участь у пікетах 14 жовтня торік. Внесение решения, как бы, было ясно видно, что как бы все решения идентичны, и ничего как бы в них нового нету. Как бы в этом решении не учлось ни те моменты, о которых мы заявили, что касается, допустим, например, протокола и экспертизы. Суд не учел тот момент, что в деле указана экспертиза. О какой экспертизе можно говорить, если у Бекирова не изымался плакат? В окупаційному Верховному суді Криму триває засідання у справі Хізбут-Тахрір. Розглядають продовження запобіжного заходу Бахчисарецькій четвірці. Ростему Абільтарову, Ремзі Меметову, Енверу Мамутову і Зеврі Апсеїтову. На засідання людей не пустили, пояснивши, що за рішенням судді засідання проходитиме у закритому режимі, тому ті, хто прийшов на засідання, змушені чекати під будівлю суду. Так звану Бахчисарецьку четвірку окупанти затримали 12 травня 2016-го після обшуків у їхніх будинках в Бахчисараї. Всім їм закидають причетність до забороненої в Росії організації «Хізбут-Тахрір». Вот. Хоть нас і не пускають туди, почему-то, на засідання, но, тем не менее, ребятам адвокаты, юристы передают, что здесь собрались люди, что приходит много людей, чтобы их поддержать. И это хоть как-то их радует. Наше появление – это несогласие с тем, что чинит власть в отношении наших братьев. Російський адвокат Ніколай Полозов оскаржив відмову Тверського районного суду Москви, який відхилив позови заступників голови Меджлісу Ахтема Чийгоза та Ельмі Умарова. Мова йде про позови до адміністрації Путіна. Розсекретити, на якій підставі проти них припинили переслідування та видворили з Криму. 25 жовтня Ельмі Умарова та Ахтема Чийгоза окупаційна влада передала Туреччині. Вже звідти вони поїхали на материкову Україну. Однак не розуміють,
Про що саме йдеться в нібито указах, про їхнє помилування і чи є взагалі такі документи? Ілюзії ми, звісно, ніяких не питаємо. Розуміємо, що в Росії суда немає. Вряд ли російська судова система пройде пролет адміністрації президента, учитывая авторитарний стиль правління нинішнього режиму. И наша задача при таких обстоятельствах пройти все необходимые инстанции на территории России для того, чтобы в последующем обратиться в Европейский суд по правам человека. Володимиру Балуху виповнилося 47 років. День народження він відзначає у Сімферопольському СІЗО. 16 січня окупаційний Роздольницький районний суд оголосив кримчанину вирок – 3 роки і 7 місяців ув'язнення у колонії поселення. Російські спецслужби звинуватили Володимира Балуха в незаконному зберіганні боєприпасів, вибухових речовин, які нібито були знайдені на горищі його будинку. Володимир Балух ніколи не приховував своєї проукраїнської позиції. Від початку анексії Криму Росією вивісив на своєму будинку український прапор та адресну табличку «Вулиця Героїв Небесної Сотні, 18» українською мовою. Після вироку окупаційного суду самотньою залишилася мама Володимира Наталя Балух. У неї погіршилося здоров'я, вона ледве пересувається і дуже сумує за сином. Нікому не відказав, сині. Там яка жінка обратилась до нього, чи в нього як нема врем'я, ну він все одно не відкаже. Він любе врем'я, от ніколи не відкаже. В нього якийсь такий характер, що він не може відказати. Ну, і на своєму бензині, і на тому мотоблокі, і привезе, і спашить, і засіє. Все він робив. Все. День народження відзначає ще один український бранець Роман Сущенко, журналіст «Укрінформу», який 15 місяців утримується у тюрмі Лефортово у Москві за звинуваченням у шпигунстві. Йому виповнюється 49 років, і це вже другий день народження, який він зустрічає за ґратами. Сьогодні родина і друзі Романа Сущенка проводять акцію «Флешмоб». Кожен бажаючий може висловити свою підтримку Роману Сущенку, записавши відеопривітання. Флешмоб стане продовженням іншого заходу – встановлення родинного банера із привітанням журналісту біля російського посольства у Києві. Удачі тільки, щоб побыстрее вернувся, освободили його. Свободи і встановлення справедливості. Родным никогда не сдаваться, верить в самое лучшее и надеяться, что все-таки все будет наилучшим образом. Такі вітання передають українському журналісту Роману Сущенку кияни біля російського посольства у столиці. Тут же вже кілька днів висить банер із його фото та привітанням. Його встановила родина Романа. У такий спосіб хочуть привітати рідну людину, нагадати про політв'язня Романа Сущенка і висловити протест незаконним діям Росії. Банер співробітникам російського посольства не сподобався. Донька журналіста каже, охорона навіть викликала поліцію. Вийшов охоронець з посольства російського і почав запитувати, власне, що ви тут робите, навіщо ви це ставите, приберіть і так далі. Викликав поліцію, але, в принципі, ну, маємо всі дозволи і це все законно, тому чому, власне, ні. Ну, оскільки поліція не знайшла ніяких проблем, не побачила, що щось тут в цьому є не так, тому, власне, банер залишився на місці. Романа Сущенка затримали 30 вересня 2016 року. Три доби рідні не мали від нього звісток. Лише 2 жовтня стало відомо, що він в московському СІЗО Лефортово. Туди навідалися співробітники громадської спостережної комісії. Їм Роман повідомив про затримання, психологічний тиск і те, що родина не знає, де він. Відтоді кожні 2-3 місяці московські суди подовжували термін утримання. Дружина і донька лише 4 рази за 15 місяців зустрічались з Романом і стільки ж разів спілкувалися телефоном. Зв'язок підтримують через адвоката, зрідка отримують листи. Повністю за весь рік, починаючи з 2016 року і ось буквально до січня 2018, їх було трошки більше 13. Однак, коли в своєму листі батько написав, що це 47-й його лист до нас, я зрозуміла, що цих листів мало бути вдвічі більше. Колеги Романа кажуть, на адресу інформагенції «Укрінформ» надходить дуже багато листів від небайдужих громадян. Оксана Носкова працювала з Сущенком упродовж 8 років, до його відрядження в Париж у 2010 році. Осінь 2016-го згадує з хвилюванням. Це був шок. Шок для всіх, тому що колеги, навіть які були за кордоном в той момент, чи які були вдома, між собою переписувалися, зізвонювалися, говорили, що це таке неможливо. Вдалося дуже швидко вийти на Фейгіна і такі. Таким чином, як то кажуть, найперша підтримка то була
в ті перші години. Нині і родина Романа Сущенка, і його друзі та колеги з нетерпінням чекають початку судового процесу в Москві. Кажуть, до суду і вироку обміняти чи просто звільнити Романа Сущенка нереально, бо в Росії це показовий процес. Всі чекають цього моменту, коли почнуться основні засідання суду. І, власне, я думаю, що тоді якраз і будемо піднімати цю хвилю. Дуже сподіваємося на те, що підтримують цю ініціативу. І міжнародні організації, правозахисні організації, журналістські організації по всьому світу. Вікторія Бойко, Микита Проскурін, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман» кримсько-татарською менш ніж за годину. Далі на АТР Олег Борисов з програмою «Бугунь». Залишайтеся з нами.